Син і донька пані Емілії свою професію здобували у Хмельницькому національному університеті. Тепер і внук став студентом ХНУ. Пішов комп'ютерні технології, він хотів, і от ще підростає, в мене 5 внуків. Я думаю, всі будуть вчитися в цьому прекрасному університеті. А от донька пані Ганни обрала іншу спеціальність. Поступила ще на дизайн, але захотіла в ході конкурсів, більше їй сподобалось декоративно-прикладне мистецтво, пішла. Куди захотіла, туди пішла, зробила свій вибір сама. Крім рідних та близьких, привітати юнь із першим дорослим життєвим кроком прийшли й посадовці краю. У цей святково-урочистий для вас день звертаюсь до кожного. Будьте щирими патріотами, гідними своєї країни. Здобувайте знання задля пошуку своєї ніші в українському суспільстві та сприяння подальшій розбудові рідної Хмельниччини та України як держави. Ректор університету Микола Скиба своїм новим студентам радий. Певний, про свій вибір вони не пожалкують. Ви зробили правильний вибір, адже Хмельницький національний університет – це один з кращих університетів на Поділлі і в Україні. Ми займаємо 39 місце серед 300 вищих навчальних закладів в Україні по рейтингу, консолідованому рейтингу, який робило Міністерство освіти. Ми займаємо 10 місце по рейтингу прозорості вищих навчальних закладів. За більш як півсторічну історію виш випустив понад 60 тисяч фахівців. Нині до їхніх лав долучилися ще більш як 1000 першокурсників. І хоч до омріяного диплому ще 5 років, та вони вже бачать себе за цікавою роботою. Технолога легкої промисловості. Я хочу відкрити власну швейну студію для того, щоб порадувати людей своїми речами. Дуже цікаво звичати страни, їх культуру. Мені дуже подобається, тому вибрала туризм. Мені кажеться, це найкращий інститут в Хмельницькому і в Хмельницькій області, тому сюди. Цьогорічне свято першокурсника об'єднали з відкриттям символічної стели «Героям слава». Тепер цей пам'ятник щодня нагадуватиме студентам, завдяки кому вони можуть здобувати професію на мирній землі. Дуже велике спасибі всім, хто пам'ятає, допомагає на сьогоднішній день. І слава Україні! Адже майбутнього без пам'яті про минуле просто немає. Наталка Бахаман, Сергій Рибчинський. Новини телеканал ТІ8+.